вечір п'ятниці час відвертих питань і відвертих відповідей. Це програма «Три крапки». Мене звуть Валерія Романова. Вітаю вас. Ми, як і завжди, працюємо у прямому ефірі, щоб у вас була змога поставити ваші питання нашим гостям. Зробити це можна за телефоном прямого ефіру, його бачите на своїх екранах, або на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці під трансляцією прямого ефіру нашої програми. Тож, теми нашої програми сьогодні – пільговий проїзд для учнів та студентів, де, коли та на яких умовах. Новий навчальний рік і нова українська школа, які зміни чекають. Програма підтримки школярів з малозабезпечених сімей і сімей переселенців, роль депутатів. Отже, бачите, що сьогодні всі три теми нашої програми так чи інакше стосуються сфери освіти. І це не випадково, тому що вже цього понеділка після літніх канікул дітлахи підуть до школи. Тож, я вам пропоную також відповісти на питання, поділитися вашою думкою, що потрібно дарувати вчителям у День знань. Пропоную два варіанти відповіді – квіти або щось інше. Щось інше маю на увазі більш практичний подарунок. Чому питаю? Тому що серед батьків дуже часто наразі виникає питання, чи подарувати квіти, чи щось більш практичне, яке вчитель, подарунок, який вчитель зможе потім використовувати десь у побуті. Ваша думка дуже важлива, дзвоніть, усі дзвінки у межах України безкоштовні. Ну, а нам час переходити до першої теми нашої програми. Бути чи не бути пільговому проїзду чиновники та перевізники почали обговорювати понад два тижні тому. І навіть скликали зустріч. Як це було? Дивимось і вітаємо нашого першого гостя. Понад годину обговорень, проте так і не домовилися. За словами заступника міського голови Сергія Захарова, чиновники багато разів йшли на поступки перевізникам. Я считаю, что повышение до 8 гривен дает нам право требовать на льготную перевозку школьников и студентов с 1 сентября 2019 года. Натомість підприємці наполягають, вони мають отримувати компенсацію з міського бюджету. Стоимость 8 гривен, там никакие студенты и учащиеся не были вложены. Значит, если хотят сделать 50% стоимость для учащихся и студентов, доплачивать эти 4 гривны, городской совет должен. І все, і ми будемо возити в будь-якому об'ємі. Ми спитали батьків, скільки їхні діти витрачають на дорогу. Наприклад, Ольга часто возить доньку до школи. А ще двічі на тиждень дівчинка займається у секції. На місяць я не рахувала, але якщо в день где-то, ну, не знаю, где-то 60, може бути, навіть 70 гривень буває на проїзд уходить, якщо ми їздимо вдвоєм з нею. А ось у 8-річного Влада – проїзний квиток. Його школа домовилась із перевізником про пільгові умови для молодших учнів. У нашому мікрорайоні є спеціальні проїзні 35 гривень в місяць, і їздить дитина спокійно в школу. Ще минулого тижня здавалося, що місцева влада не зможе знайти спільну мову з перевізниками. Але ситуація рушила, як то кажуть. На яких умовах і як, власне, вам вдалося знайти компроміс із частиною маріупольських перевізників? Доброго вечора, Сергій Валерійович Захаров, заступник міського голови. Добрий вечір. Робота почалась після того, як до нас зайшли дві петиції з требуванням горожан сделать льготный проезд или бесплатный проезд для школьников и студентов в городском транспорте, именно в частных перевозчиках. То есть это, прежде всего, инициатива батьків у маріупольців? Да, это была петиция. На основании петиции мы получили поручение городского головы проработать вопрос и сделать льготный проезд. Было сделано три встречи, на самом деле, не одна встреча, их было три. На первой встрече была обозначена проблема, наше желание – попытка пойти на какой-то некий диалог, договориться, мы не договорились. Была вторая встреча, на которой мы также уже более жестко обсуждали вопросы и уже начали требовать. Это уже была закрыта встреча, я так разумею. Первые две встречи были закрыты, без прессы. Мы прорабатывали, хотели понять, пойдут ли нам перевозчики на встречу. И наше требование о том, что мы трижды шли на условия перевозчика, это первое повышение в 2017 году до 6 гривен, с 5 до 6. Также это повышение до 8 гривен. И то, наверное, самое главное условие, то, что мы коммунальный транспорт перевозит большинство льготных категорий. Мы забрали фактически на себя
перевозку льготной категории, дают нам право требовать у перевозчиков льготную перевозку для школьников и студентов. Але вони скажуть, що коли закладувалася ця ціна 8 гривень за квиток, не обговорювалася можливість пільгового проїзду будь-кого. Когда мы закладывали 8 гривен, мы обговаривали ключевое – повышение безопасности проезда, повышение комфорта проезда и повышение культуры обслуживания в нашем транспорте. Ни то, ни одно, ни второе, ни третье мы не получили, к сожалению. Ничего не выполнили? Да. Ну, фактически это выполнено на 50%, а некоторыми подрядчиками это не выполнено вообще абсолютно. То есть диалога в этом плане нет. Соответственно, мы требуем, чтобы хотя бы льготная перевозка для школьников и студентов была сделана. Дивіться, 43, я знаю, в нас представники перевізників у Маріуполі, і лише третина, 15 перевізників, вони наразі згодилися на цей пільговий проїзд для учнів, ми кажемо, і для студентів. Тобто платитимуть не 8, а 4 гривні. Тож, чому тільки третина перевізників наразі згодилася? На самом деле ми оставили протокол і попросили їх письменно підписатися у своїй желанні или нежеланні висказати своє мнення по поводу перевозки. В протоколе 15 перевозчиков, это 79 машин, согласились перевозить без замечаний, подписали протокол. Соответственно, остальные подписали протокол с замечаниями, сказали, на перевозку не согласны. Какие зауважения в них были? Основное то зауважение, которое сказал сейчас перевозчик Павел Коростоянов, это дополнительная выплата компенсации, компенсации из Миского бюджета, угу. И те цифры, которые показывают нам перевозчики, это порядка 40 миллионов, это точно не та цифра, которая может быть выплачена. Да? На сегодня мы говорим о том, что какие дальнейшие шаги будут. Мы создадим комиссию, которая будет рассчитывать на каждом маршруте количество школьников, проезжающих на участках дороги, загрузку. А давайте одразу. Ви сказали, що 79 маршрутів. Що це за маршрути? Що це, де вони курсуватимуть? Ми на сайті розмістимо номера маршрутів. Я просто не буду їх перечислять. Так. Порядка, ну, здесь. Тобто це за різними плотно районами Маріуполя курсуватимуть ці маршрути? Так, да, це і Сартана, це 17-й, 18-й мікрорайон, це 23-й мікрорайон, Західний, Курчатова. Тобто різні райони. Ну, к сожалению, это не все перевозчики пошли нам на встречу. Вы кажете, что будете вивчати пассажиропотік. Навіщо це вам робити? Мы готовы идти на компенсацию, готовы. Угу. Из городского бюджета компенсировать проезд. Но это должна быть разумная цифра, обоснованная, обоснованный расчет по количеству школьников и студентов, проехавших определенное время на данном маршруте, в данном автобусе. Соответственно, после этого будем принимать решение и выносить уже на утверждение сессии городского совета принципы компенсации и сумму компенсации. А чи є у міській казні наразі кошти, такий резерв кошторису, щоб було чим виплачувати? На сьогодні у нас було очікування, що ця цифра буде порядка 1,5-2 мільйона гривень. Це та цифра, на яку ми готові були пойти з сентября місяця до декабря включительно. На що, відповідно, всі перевозчики сказали, ця цифра не задовольнила їх. Даже не подлежит обсуждению, угу. И поэтому мы начали более жестко требовать и пришли к тому, что вот та ситуация, в которую мы сегодня зашли. Дивіться, правила діятимуть, я маю на увазі правила пільгового проїзду, з 7 ранку до 16 вечора. Наразі запитання від наших телеглядачів, коментар у Фейсбуці. Люди питають, чому саме цей проміжок часу, тому що дітлахи закінчують, наприклад, навчання у 16.30. Дуже багато дітей, ми знаємо, що після школи їдуть на різноманітні гуртки. Тож чому з 7 до 16? Наше требування було з 7 до 19, до 19.00. Но, к сожалению, перевозчик зжав свої требування до цього уровня. Ми вынуждены були пойти хоча б на цей шаг, але я думаю, це перший шаг. Далі будуть наступні шаги. Я думаю, будемо розширяти і діапазон часу, і діапазон перевозчиків. Соответственно, это только начало работы, которую мы будем проводить. Три годинки, 16 и 19. Чем они аргументуют? Чему они так, скажем, не могут пойти в этом вопросе на поступки? Какие аргументы они кажут? Аргументы, они не подлежат даже обговоренню, настолько это нелепые аргументы, угу. Я не хочу их просто повторять. Добре, дивіться, ще одне питання від наших телеглядачів, зацитую. Не секрет, что пенсионеры до 70 лет работают, так почему нельзя сделать им оплату на все виды транспорта 50%? Ведь пенсия плюс зарплата достаточны для оплаты проезда. И почему детский льготный проезд только в рабочие дни? Тобто ми кажемо, що з понеділка по п'ятницю діється.
Це також умова, яку ніяк не хочуть передвинути перевізники. Это условие перевозчика. Давайте я повторюсь, но это первый шаг, на котором мы сейчас просто достигли, и то не со всеми перевозчиками. Я думаю, мы в дальнейшем продлим это до 19.00. Я думаю, в дальнейшем мы присоединим к этому мероприятию, будем говорить так, или к этим правилам перевозки, мы присоединим всех перевозчиков. Ну и то, что очень важно, как люди повинні дізнатися і впізнати ті маршрути, які провозять студентів і учнів на умовах пільги. Позавчора ми зібрали тих перевозчиків, які сказали, що вони готові перевозити. Опять же, проговорили условия, по которым будем перевозить, и создали некий шаблон, который будет висеть перед каждой дверью, входной дверью в автобус, который будет говорить о том, что этот перевозчик, этот автобус участвует и перевозит школьников и студентов с льготой 50% стоимости. Чи вивчали ви досвід інших країн, інших міст України? Наприклад, я знаю, що у Львові вже діє таке правило із цього року, що усі учні за наявністю шкільного учнівського білету, вони їздять безкоштовно як у комунальному транспорті, так і у приватному. Досвід інших міст, який ще має? Да, є опит, коли 50%, є опит безплатної перевозки. Но, к сожалению, Мариуполь – тот город, в котором количество льготных пассажиров, оно превалирует над пассажирами, которые платят. На сегодня в коммунальном транспорте, я просто предупрежден, есть маршруты, в которых соотношение платного и бесплатного пассажира доходит до 1:3,6. Угу. То же самое, такое же соотношение бывает на некоторых маршрутах у частного перевозчика. Мы можем прийти к тому, что, в принципе, делать бесплатный проезд для всех. Но, к сожалению, в бюджете нет просто денег на это. Скажіть, будь ласка, як співпрацюватимете із тими перевізниками, які не зголосилися? Чи є реальні важелі впливи, чи є план, як з ними боротися, як їх, скажімо, на путь істинний направити? На сьогодні соотношення перевозчика частного і перевозчика комунального – це 210 машин перевозчика частного і 301 машина комунального. Ми вже отримали 15 єдиниць техніки, прошу вибачення. 15 единиц техники, которые будем запускать уже с сентября месяца, будем запускать на линию, на маршруты, которые идут по выигранным маршрутам ТТУ. Вы наразі маєте на увазі, что, скажем так, будем выигрывать и на том, что действительно коммунальный транспорт, он потрошечку вытесняет тих перевізників, які не будуть грати за новими правилами. Ключевое, мы сегодня не можем диктовать свои условия частному перевозчику. Не можем. Мы не конкурентоспособны. С приходом нового транспорта становимся игроком номер один в городе. И теперь мы будем говорить, как мы будем ездить. В договорах, которые мы будем подписывать с октября или с ноября месяца на новые маршруты, обязательно будут вписаны условия льготной перевозки студентов и школьников в рабочее время. Или, может быть, мы с громадой примем решение о том, что это будет без ограничения по времени. То есть такие условия однозначно будут вписаны в договор. И это уже будет правило игры по нашим правилам. З початку цього року, чи були такі випадки, коли місто розторгало договори із якимись перевізниками, які не дотримувалися тих вимог, які ви висували? Ну, сьогодні такого случаю не було. Це буде прецедент перший, який ми будемо розглядати на виконавчому комітеті, на виконкомі. Угу. Є у нас, да. Тобто є вже один такий, да, претендент, скажімо. Буде прецедент, буде, да. От цього, к сожалению, не уйти. Є перевозчик, з яким просто нет діалога. И, к сожалению, мы просто вынуждены будем разорвать с ним досрочно на исполкоме договор о перевозках. А через что? Основные причины, чему так выбивается? Там есть ряд причин, в том числе, там ключевая причина – это выполнение количества рейсов, которые выиграл перевозчик. Вот, например, выиграл перевозчик 200 рейсов в день, угу, но выполняет половина, выполняет, угу, 100 рейсов в день. Соответственно, угу, это недобросовестный перевозчик. Мало того, перевозчик, не выполняющий последние и первые рейсы, которые малоприбыльны, это недобросовестный перевозчик. Мы понимаем, что все эти требования выполнять качественную услугу, они приходят к нам в Горсовет в виде петиций, в виде обращений через Facebook, в виде звонков на горячую линию. И эта информация, статистика, она накапливается, на основании этого мы будем просто... Тобто, как такий сніжний ком. К сожалению, накоплюється, да. Так, и вы приймаєте рішення. Дуже дякую. Нам час переходити до другої теми нашої програми. Новий сезон і нові правила. Які зміни чекають на маріупольських учнів вже цього року? Та не тільки учнів, а й дошкільнят. Поговоримо з другим гостем після сюжету.
Мікрорайон Черемушки. До цього дитячого садка ходять понад 200 дітлахів, каже директорка закладу. Раніше в будівлю було некомфортно, бо дах протікав, а стеля обвалювалася. Все пролеты лестничные, вот эти марши были, кабинет прививочный, спортивный зал пострадал у нас, потому что там, естественно, это тоже коржом падал потолок. Ну, достаточно, ну, можно сказать, второй этаж. У серпні тут стали до капітального ремонту покрівлі. Перевірив, як працюють підрядники і міський голова. Стару покрівлю демонтували, парапети виклали, зараз утеплюють дах. Потім постелять рубероїд. Закінчити обіцяють через місяць. А в 17-й школі, що в центральному районі, у кабінетах і коридорах має стати світліше і тепліше. До нового навчального року тут замінили вікна і двері. Хороша, а толщина яка? 70 мм. Туалети, як у торговельно-розважальних центрах, жартують учні 28-ї школи. За програмою «Гігієна в школах» тут капітально відремонтували усі вбиральні. Замінили труби, встановили нову сантехніку, бойлери і поклали плитку. Але мер Маріуполя недоліки знайшов. Здесь хорошо дітям можна тримати, а ще можна дернути за це. Вилетить цей штемпель вместе з розеткою, дасть тебе по башке, що ударить током. Тобто, взагалі, доступ до електрики, вона має бути вмонтована в стіну. Підрядник пообіцяв, до 1 вересня усе виправить і у вбиральнях буде безпечно. Директорка департаменту освіти Тетяна Братчикова, наш другий гість сьогодні. Доброго вечора, Тетяна Іванівна. Добрий вечір. Отже, давайте по порядку. Спочатку почнемо з позашкільних закладів. Бачимо, що в місті дуже активно йдуть ремонти, десь реконструкції. Чи встигнете ви до початку нового тижня, коли до 2 вересня, коли вже всі дітлахи мають бути у своїх закладах, у своїх групах? Ну, насамперед, я хочу... Привітати да, усіх з початком навчального року. Дітям хочу, щоб вони легко навчалися. Батькам хочу побажати, щоб вони по кінці навчального року отримали ті результати, які очікували. І педагогам побажаю, щоб вони навчали наших дітей з зацікавленістю. Тому, але для цього повинні бути умови, так? Умови, так. Чи є умови? Це матеріально-технічна база. В цьому році дуже багато капітальних ремонтів є у наших закладах освіти. Це і ремонт барканів, це і ремонт покрівлі, ту, яку ми бачили на сюжеті. Це і ремонти... туалетних кімнат. Це 9 закладів отримали цю опцію. Це і заміна 100% вікон у наших закладів. Тому дуже хочеться відмітити, що міська рада нас не кидає, і вона продовжує вкладати кошти у розвиток нашої освіти. Дійсно, освіта – це один з пріоритетних напрямків, який поставив Вадим Бойченко перед завдання під своїми керівниками, перед керівниками так. Профільних департаментів і комітетів. Тож, все ж таки питання, чи встигаємо ми до початку навчального року? Встигаємо. Звичайно, ми встигаємо. І діти підуть до школ, до дитячих садочків, вже відремонтовані приміщення. Угу. Також хочеться відмітити, що основним напрямком є і нова українська школа. І під нову українську школу також і держава, і міський бюджет виділяє багато коштів. І на сьогодні це 40 мільйонів гривень, які були долучені до нас та витрачені на наших дітей. Це і оснащення, це кожен клас, це першокласники отримали дуже сучасне оснащення, це і дидактичний матеріал, це і сучасні меблі, це... Це обладнання, яке допомагає вчителю демонструвати свій попит і досвід, який він передає ученику. Дивіться, пам'ятаємо так, що з якими складнощами ми стикнулися минулого року. Десь там у вересні ще не було парт, десь не було книжок. Чи ситуація повторюється цьогоріч? Чи все в нас вже добре і ми зробили роботу над помилками?
На 90% вже все обладнання знаходиться по новій українській школі, знаходиться в школах, в закладах. 10, коли підтягнуться? 10, майже через 10-14 днів буде встановлене все остаточне оснащення. Тетяна Іванівна, дуже важливо, дуже мені цікаво дізнатися вашу професійну думку щодо саме програми нової української школи, якщо порівняти її зі старою програмою, за результатами минулого року. Чи ви вважаєте, що дійсно нова українська школа, вона дає якісно нові знання нашим дітям? Чи вона краще? Вона інша, я б так сказала. Тому що діти ставляться вже по-другому, по-іншому. Вони більш зацікавлені. Тому що ті дидактичні матеріали, які ми закуповуємо їм, вони розвивають їх компетенції. І діти з задоволенням ходять до школи. Їм цікаво, їм яскраво. Вони бажають вчитися. А це ж головний показник нашої освіти. Питання від наших телеглядачів, підказує мені режисер, питають, коли будуть підручники видавати, бо комусь начебто не видали ще. Підручники у усіх з 1 по 11 класу є на 100%, але до 6 і до 11 класу в вересні та жовтні ми будемо довозити. Чому? Тому що ці підручники, вони друкуються у Києві, перевозяться до складу в місто Слов'янськ, і ми зі Слов'янська перевозимо до міста Маріуполь. Самостійно повинні перевозитися? Ми за кошти бюджету перевозимо ці підручники до закладів освіти. Тому от 6-11 клас, десь 20% ми ще будемо довозити. Скажіть, а що відбувається з тими підручниками, за якими ми навчалися за старою програмою? Де вони? Ми їх списали, чи де ми їх зберігаємо? Також вони списуються, тому що ми закуповуємо нові підручники. Підручники на українській мові. Тому старі, звичайно, списуються. З 4 маріупольських шкіл вже цього навчального року зникнуть 10 та 11 класи. Я так розумію, що це ще одна такий етап впровадження реформи освіти. Як ви обирали, з яких шкіл саме вже цього року мають зникнути ці 10-11 класи? Та, власне, чи були проблеми з перелаштуванням, можливо, дітей в інші заклади? Є такі школи в нас в місті Маріуполі, які є рекордсменами. Вони сміливі школи, які поступово йдуть по реформі. І це 4 школи в цьому році, але ж 6 шкіл у минулому році. Тому вони 10 шкіл вже у нас перейшли на першу і другу ступінь. Але ж є ще одна школа, яка 36-та, яка йде вже становиться школою повного дня, це школа першого ступеня. Як працюватимуть в цій школі, до речі? Я знаю, що там дітлахи у 36-й школі, вони будуть знаходитися з самого ранку, мати змогу, і до самого вечора. Причому не тільки просто там бути, а ще якісь гуртки там будуть. Як будуть складені день? Звісно, ці школи повного дня, це діти будуть знаходитись цілий день. Вони будуть першу половину дня вони будуть навчатися, а другу половину дня з ними будуть займатися у гуртках. Директор школи привлекла міський центр позашкільного освіти і роботи, і будуть долучати і спортивні секції, і секції іншого напрямку для того, щоб діти мали можливість працювати і знаходитись з тим, щоб ще йшло і
освіта, навчання, розвиватися творчого. І це буде в межах однієї школи. Тому це дуже корисно для батьків, які працюють до 5-6 вечора. Скажіть, а чому саме 36-та школа? Це по-перше. І по-друге, чи будуть з'являтися такі школи такого повного дня ще? Якщо буде бажання і батьків, і бажання адміністрації школи переводити дітей на школу першого або тільки другого, або третього ступені, то це можливо в рамках нової української школи, в рамках реформи освіти. І в нашому місті це також можливо, і це буде проходити до кінця, по закінчення реформи освіти, до 27-го року, поступово. Але я так вважаю, що все ж таки, напевно, одного бажання батьків замало, бо це потрібно і кадри, які будуть знаходитися, так, люди, які працюватимуть зранку до вечора, тобто це певна система, і на це потрібен час. Ну, кадри будуть переходити з одного приміщення у друге, разом з дітьми. З дітьми. Да, тому з цим проблем не буде. Да. Так. Ще один вектор – це присвоєння навчальним закладам третьої ступені освіти. Тобто ми говоримо про те, що там навчатимуться лише діти старшокласники, як ми називаємо. На сьогодні є ліцеї, але ж зміна на третю ступень ще не відбулась. Чому? Тому що це поступово буде, і третя ступень, вона підрозуміває з 10 по 12. На сьогодні наші ліцеї – це з 8 по 11 клас. З цього року і з минулого року у нас не було вже 7 класів в даних наших ліцеях. У технічному і технологічному ліцеях. Технічний, технологічний і міський. І міський. Ліцей. А ви кажете, що це буде поступово. Наскільки часу це може процес розтягнутися? Це рік, це два, скільки? Від чого це залежить? До 27-го року буде перехід і закінчення цієї реформи. Угу. Але ж, якщо є бажання, то заклади освіти мають право переходити раніше. Зрозуміло. ЗНО для вчителів – ще одна новина. Український центр оцінювання якості освіти. Я знаю, що запустив так званий пілотний проєкт, за яким вчителі складають так зване зовнішнє незалежне оцінювання. Так? Скажіть, будь ласка, навіщо це потрібно? Чи це обов'язково? Та що матимуть? Чи матимуть щось вчителі з цього? Ні, це не обов'язково, це бажання самого вчителя. І це поки пілотний проєкт, який пропонує Міністерство освіти і науки. І ці вчителі, які подали свої заявки на проходження цієї сертифікації, в нашому місці буде участок, де буде проходити ця сертифікація. З нашого міста також є вчителі, які будуть проходити це ЗНО і будуть підтверджувати свою кваліфікацію. А бонусом є 20% до фонду оплати труда. Тобто, по-перше, це є можливість для вчителів свою кваліфікацію перевірити, а з іншого боку, ще й додаток до заробітної плати. Так, ну, так, розумію. Так, ну і отже, якщо не помиляюся, в цьогоріч в нас 4 тисячі першокласників, так вже? 4 тисячі, да, 33. Ось в понеділок пролунає перший дзвоник для них. Угу. І ми тогоріч, коли напередодні Дня знань з вами зустрічалися, говорили про те, що ми поступово йдемо уходимо від традиційних лінійок. Тобто, коли там довгі речі, то говорить директор, виступають учні, дуже довгі промови. Що? Ми йдемо по цьому шляху? Що буде 2 вересня в нас? Так, кожна школа самостійно определяє, яким буде це свято. Вони самі пишуть сценарії та як воно відбувається. Відбувається у деяких школах і спортивні соревнування, і змагання, і відбувається
відбувається свято з казковими персонажами, і квести проводять, і рисують проєкти, кожний клас собі, потім збираються і розповідають, який проєкт вони написали за там цей термін. Тому кожна школа самостійно відходить до традиційних лінійок. Тобто це вже таке питання автономії кожної школи, коли вони можуть вирішувати самі. Да. Я ставила питання на початку програми нашим телеглядачам. Власне, спитаю у вас, а потім ми будемо прощатися. На вашу думку, чи повинні учні дарувати у День знань учителям квіти? Бо як надарять, вибачайте мене, можливо, щось інше потрібно дарувати? Або в інше русло ці гроші направляти? Як ви вважаєте? Ну, для кожного вчителя саме підарунок той, що діти приходять з бажанням до школи. Оце буде, на мій погляд, самий яскравий, самий бажаний подарунок для вчителя. Дякую вам. Нам час приходити до третьої теми нашої програми. Третя тема також буде стосуватися освіти, сфери освіти. Тему готовності учнів до навчального року обговорюють і депутати міської ради. Вони, зокрема, допомагають дітям із малозабезпечених сімей та сімей переселенців підготуватися до нового навчального року. Проводять різноманітні акції власноруч або за кошти міського бюджету. Дізнаємося від, власне, депутата міської ради сьогодні, Кирило Папакиця. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, тема освіти в нас, якщо чули, вже лунає з першої теми, і завершуємо вами обговорювати те, як, власне, депутати допомагають маріупольським школярам готуватися до школи. Роль депутатів яка? Що робите? Чи робите щось? Да, ну, закончились уже летние каникулы, да, начинается учебный год, но депутаты все лето не отдыхали, они работали, мы принимали важные для города решения, в том числе и для школ, для детских садов. Все средства, которые выделяются на ремонт и на благоустройство этих учреждений, все проходят через депутатские комиссии. В частности, я хочу отметить комиссию по вопросам образования, где большинство депутатов – это директора школ нынешние. А сколько у нас депутатов, директоров школ? У нас, получается, 5 депутатов, если не депутатов? Ошибаюсь. 5 депутатов? Да. Або директоры, або педагоги? Они, да, так? Либо завуч, либо директор школы. Вот. И непосредственно это профессионалы своего дела, они знают изнутри все проблемы учебных заведений, что нужно делать в первую очередь, что может быть оставить на потом, потому что всего бюджета не хватит на все ремонты, чтобы сделать это быстро. Мы как бы распределяем это там, если в этом году в первую очередь нуждается кровля, там в следующий год, допустим, окна, и уже потом какие-то внутренние работы. И депутаты принимают эти решения, потом уже исполнительная власть, департамент образования и строительные компании это уже реалізовано. Дивіться, Тетяна Іванівна мені сказала, що цьогоріч з міської казни виділили на підготовки до нового навчального року, зокрема, 40 мільйонів гривень. Чи з цих коштів щось було передбачене саме на підтримку тих, хто не може підготувати своїх дітлахів, достойно підготувати до навчального року? Ну, я маю на увазі, можливо, сім'ї переселенців, сім'ї багатодітні, незабезпечені. Смотрите, что выделяется вот городские деньги, да, вот именно бюджетные деньги, да, мы распределяем это по всем школам. Каждая школа имеет какую-то категорийность, да, которая более в аварийном состоянии. И тут мы не распределяем, кто малообеспеченный. Ну, у нас детки ходят в разные школы, мы как бы вот не ставим приоритет, что вот не выделяем кого-то из общей массы, чтобы дети, не дай бог, и их родители не страдали. Мы стараемся поддерживать все школы, все детские учреждения, но в рамках наших финансовых возможностей. То, что касается именно поддержки малообеспеченных семей, семей с детьми переселенцев, мы стараемся либо привлечением дополнительных внебюджетных средств. Я могу привести пример на своих учреждениях, которыми я опекаюсь. Это два детских сада и школа у нас в поселке Сартана, это мой депутатский округ. Было привлечено в этом году порядка, наверное, 150 тысяч гривен небюджетных средств. Никаким то есть это чином.
Зеленый центр Мединвест, угу. Помог также нынешний народный депутат Вадим Новинский, средства предпринимателей, которые у нас совет предпринимателей есть, и они активную позицию жизненную занимают в поселке Сартуна и также хотят чем-то помогать. Также львиную долю хочется поблагодарить наших родителей, конечно, они также принимают в этом участие. Скажите мне, процесс залучения позабюджетных коштів, тобто є проблеми? Давайте візьмемо ваш округ. Є проблема, ви про неї знаєте. Да, як ви шукаєте тих, хто має допомогти? Я прихожу в учебное учреждение, встречаюсь с коллективом, ко мне обращаются родители также на приеме депутатском, и мы с ними определяем, какие у нас есть проблемы, да, которые мы можем решить быстро, для которых нужно больше времени. Вот, например, был вопрос о ремонте группы для занятий спортом в детском саду номер 166, и я понимал, что, скорее всего, этот вопрос быстро не решится. Но мы в этом году... Вот уже в новый, так сказать, учебный год детки уже будут заниматься в новом спортивном зале. Удалось привлечь эти деньги из бюджета на ремонт. Но спортивный инвентарь помог Вадим Владиславович Новинский и выделил на это деньги. Также была сделана детская площадка в этом детском саду зимой. Это зеленый центр Мединвест помог. И мы всячески стараемся. Вот есть проблема, если есть возможность ее сейчас решить, мы ищем все средства, чтобы вот там внебюджетные, бюджетные, чтобы это Якщо казати по інших, про інші округи і про ваших колег, чи там якісь подібні акції відбуваються? Да, я хочу отметить, наверное, первоочередно, что депутат для себя выделяет, это поддержка школ, поддержка детских садов, потому что это наши дети, это даже не расходы, это инвестиции в наше будущее, да, инвестиции в наших детей. И вот недавно депутат Нина Павлюк помогала детям, у нее каждый год в рамках ее общественной организации проходят социальные акции, это большой социальный проект, они приобрели рюкзаки для деток малообеспеченных семей, а также для детей переселенцев, вот, и к этой акции приобщаются также и родители, и другие депутаты, какие-то вещи, может быть, какие-то финансы выделяют. Также там есть депутат Яковенко, который каждый год у него уже традиция сложившаяся, что он одним из лучших учеников дарит планшеты, либо какие-то другие там подарки. Также вот я выделяю деньги каждый год на категорию «Лучший класс», там, либо «Лучший ученик». И мы каждый год там, 1 сентября, либо уже в конце, на последний звонок, поощряем таких детей. Я хочу сказать, что, наверное, практически каждый депутат в нашей конденции, в нашем депутатском корпусе в той или иной степени помогает своим школам. Меньше хвилинки, тому дуже коротке питання. За 12-бальною шкалою, як ви оцінюєте роль депутатів у житті школярів? Я думаю, что школьники и родители должны оценить роль каждого депутата в той или иной школе, но я уверен, что каждый депутат сегодняшнего депутатского корпуса уделяет максимум внимания нашим детям и нашим школам и детским садам. Бачили, так, питання, яке я ставила нашим телеглядачам про квіти? Про квіти, про подарунок на День знань. Вашу думку ще спитаю, як ви вважаєте, що потрібно дарити, квіти або більш практичні подарунки на День знань? Я думаю, что лучше подарить и цветы, и практический подарок. Какой нужен для школы, что удобно. Дивіться, вважають, 47 вважають, що все ж таки квіти потрібно дарити, і лише 24 людини вважають, що щось інше. Ну, кожен лучше обирає дарити і то, і друге. Головне, щоб була можливість. Але увага – це найцінніше, вважаю я. Дякую вам, нам час завершувати наш ефір. Дякую і вам, шановні телеглядачі, що були разом із нашою програмою. Я Валерія Романова, кажу вам до побачення. До наступної п'ятниці. Бережіть один одного, бувайте. На все добре.